На Тернопільському міському стадіоні імені Романа Шухевича відбувається матч першого туру чемпіонату України з футболу серед команд першої ліги. Футбольний клуб «Нива Тернопіль» грає з Кам'янець-Подільською командою «Епіцентр». Перша половина гри завершилася з рахунком 0-0. На початку другого тайму гол у ворота «Ниви» забив гравець «Епіцентру» Андрій Беженар. До завершення матчу команди більше не забивали. Головний тренер команди з Кам'янця-Подільського Сергій Нагорняк перемогу 0-1 коментує так. Дуже важка гра команда Тернопіль, розумієте, якби вони були в не дуже хорошому емоційному стані, і також ми були в не дуже хорошому емоційному стані. Вилетіли вони, ми з кубка, вони 120 хвилин зіграли, ми 90, але сьогодні така, розумієте, дуже бойова гра. Тут на цьому полі ніколи не буває просто. Ще за часів, коли я тут грав за різні команди, тут дуже важко було грати. І зараз тут, знаєте, нічого не змінилося, тут така аура, щоб, розумієте, важко грати, хлопці молодці. Перший тайм не дуже вдалий у нас був, трошки, ну, можливо, входили в гру. Були пару помилок таких серйозних коло наших воріт, ну, дякувати воротарю, врятував нас. Ну, а другий тайм ми трошки додали, я думаю, що вже тримали під контролем гру, швидкий м'яч забили, довели, могли другий забити, ну, довели гру до перемоги. Головний тренер футбольного клубу «Нива Тернопіль» Сергій Калиниченко каже, після кубкового матчу, який команда зіграла 3 серпня, не встигли відновитися. Це одна з причин, чому команда програла. На жаль, вже другу гру нам десь щось не фартить, і удача знову відвернулася від нас. В першому таймі мали 100% моменти, які мали реалізувати. І забуваєш, коли ти забуваєш першим, то, звісно, гра складається легше. І на жаль, не змогли реалізувати свої моменти, отримали в другому швидкий, швидкий м'яч в свої ворота, намагались перебудуватися, врятувати гру, але навіть в кінці мали якийсь навал, але він такий був не дуже конкретний. Хлопці втомлені, 3 дні тому 120 хвилин, вони все одно дають про себе знати і, мабуть, найголовніша втома – це емоціональна, бо багато пацанів віддали 3 дні тому сил і емоцій. І, мабуть, сьогодні нам трохи цього не вистачило. Ну і функціонально, на жаль, ми були трохи втомленіші, ніж суперник, мені так здалося. Тому нічийна гра, але досвід футболіста вирішив один епізод. За підсумками зіграних матчів першого туру, Нива на 8-му місці в турнірній таблиці серед 9 команд групи А. Наступний поєдинок тернополяни зіграють на виїзді з закарпатською командою «Хуст». Матч запланований на 16 серпня. Тарас Бурак, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.